День гідності та свободи відзначають в Україні. Вшановують шосту річницю Революції Гідності. Саме цього дня, 2013 року, громадяни вийшли на Майдан, аби остаточно обрати євроінтеграційний курс держави. Тоді люди масово протестували проти проросійського режиму Віктора Януковича. Тодішній президент хотів повернути державу у колоніальну залежність від Росії. За три місяці протестів в Україні лише у столиці своє життя за краще майбутнє віддали 98 осіб. Їх посмертно назвали героями Небесної Сотні. Була така надія, що тоді буде така підписана асоціація з Євросоюзом. І те, що в день було оголошено, що вважають певні чиновники, що вона недоцільна і що не буде підписуватися, стало сигналом того, що Україну віддають Росії. Знов змінюється вектор, тобто і почався певний відкат назад в радянське минуле, де були голодомори, розстріли, катування, просто знищення будь-яких прав і свобод громадян. Тому і люди вийшли, протестуючи проти цього. Пам'ять полеглих вшановують усі українці та перші особи держави. Зокрема, голова Верховної Ради Дмитро Разумков взяв участь у церемонії покладання квітів полеглим героїв Революції Гідності у Запоріжжі. Спікер з робочим візитом відвідує три регіони держави. Президент України Володимир Зеленський, прем'єр-міністр Олексій Гончарук та перший віцеспікер парламенту Руслан Стефанчук також взяли участь у церемонії та поклали лампадки до каплиці на вулиці Небесної Сотні у Києві. Очільник країни обіцяє, що у центрі столиці, де проходили основні події протистоянь між владою та народом, з'явиться музей Революції Гідності. Однак президент зазначив, що найважливіше – це реальні результати в розслідуванні злочинів проти майданівців. Потрібні реальний результат розслідування справ Майдану. Родини загиблих та все суспільство мають обов'язково отримати відповіді, а винні обов'язково отримати покарання. Аби втрати українців не були марними, Верховна Рада закріпила у Конституції незворотній євроінтеграційний курс, зробивши членство України у ЄС та НАТО зовнішньополітичним пріоритетом нашої держави. Хоча зміни основного закону не визначають чітких дат чи кроків для повноправного вступу до Євросоюзу. Саміт у нормандському форматі стане стартом для врегулювання ситуації на Донбасі, переконаний голова Верховної Ради Дмитро Разумков. Він упродовж двох днів у турборежимі об'їздив три регіони країни – Дніпро, Запоріжжя та Донеччину. Після оглядин морського торговельного порту та прикордонного катеру «Донбас» у Маріуполі, спікер поспілкувався з моряками та військовими, які захищають український кордон. За словами очільника парламенту, перша і головна проблема країни – це війна. Тому президент, Верховна Рада та уряд докладатимуть максимум зусиль, аби її завершити. Сприятиме встановленню миру на сході держави і розроблення проекту закону про особливий статус окремих районів Донецької та Луганської областей. Верховна Рада документ напрацює вже за результатами перемовин лідерів України, Німеччини, Франції та Росії, що заплановані на 9 грудня. Ми ще сьогодні дуже багато робиться, в першу чергу, нашими військовослужбовцями, Національною гвардією, прикордонними військами для того, щоб нарешті наступив мир, нарешті, щоб ми змогли повернути свої території. Це наша земля, це наші люди, і ми зі свого боку так само прикладаємо максимум зусиль до цього. Напередодні у рамках робочої поїздки регіонами держави спікер відвідав Запорізький обласний ліцей-інтернат з посиленою військово-фізичною підготовкою «Захисник». Там голова Верховної Ради запевнив, влада буде робити все можливе, аби молодь ніколи не бачила війни на власні очі. Думаю, що держава буде робити все, що від неї буде залежати, і депутатський корпус, і Кабінет міністрів, і в першу чергу президент держави, щоб ви могли навчатися, ви могли розвиватися, ви могли отримувати нові знання, отримувати новий досвід, але щоб цей досвід ніколи не був військовим. Лише в своїх учбових класах навчалися премудростям війни і ніколи її не бачили в своєму житті. У Запоріжжі українська парламентська делегація також ознайомилася з роботою заводу важкого кранобудування. Таке підприємство – приклад того, як працює іноземний інвестор в Україні.
Спікер зазначив, що для успішного розвитку економіки важливо налагодити діалог між владою та бізнесом. Майже все, що виробляє завод, воно працює на експорт. Це добре, тому що треба покращувати сальдо платіжного балансу. Однак було б непогано, якщо б і в Україні була змога купувати ваші крани. Сподіваюся, що ситуація буде змінюватися, ви будете працювати не виключно на експорт, а зможете працювати і для наших підприємств. У місті Дніпро Дмитро Разумков побував на презентації проекту реконструкції місцевого аеропорту, що матиме другу в державі за довжиною злітно-посадкову смугу. Оновлення литовища має здійснити до 2022 року. Вартість будівництва оцінюють у 180 мільйонів доларів. Проект втілюватимуть на умовах державно-приватного партнерства. Держава у 2020 році на його реконструкцію виділить у рамках бюджету 1 мільярд гривень. Відвідав спікер і Дніпропетровську обласну клінічну лікарню імені Мечникова. Саме цей заклад першим надає допомогу українським бійцям з передової на Донбасі. Ознайомився також Дмитро Разумков з роботою фахівців української космічної галузі із Державного конструкторського бюро «Південне». Народного депутата Романа Іванісова фракція «Слуга народу» закликатиме скласти мандат у разі, якщо судимість парламентаря за зґвалтування неповнолітньої у 1996 році підтвердиться, заявив голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія під час спілкування з журналістами. За його словами, у телефонній розмові Роман Іванісов повністю спростував поширену у ЗМІ інформацію про судимість та назвав її фейковою. Нібито це атаки бандитів через діяльність парламентаря у боротьбі з незаконним видобутком бурштину. Нагадаємо, Роман Іванісов у Верховній Раді працює у Комітеті з питань антикорупційної політики. Парламентар був обраний у 153-му окрузі у Рівненській області від партії «Слуга народу». Вже невдовзі представник звинуваченого поїде до Маріупольської колонії, де народний депутат нібито відбував покарання, аби там підтвердити невинуватість Романа Іванісова. Крім того, Давид Арахамія повідомив, що секретаріат фракції «Слуга народу» направить офіційні запити у ГПУ, МВС та СБУ з проханням перевірити і надати повну інформацію щодо можливої судимості одного із членів політсили. Він сам за власну ініціативу виходить із фракції та партії. Ми це підтримуємо. Якщо він спростує і вся країна побачить, що це був фейк, тоді ми його заберемо назад. Якщо це підтвердиться, нехай йде і по своїм справам, куди він захоче. Ювілейний 30-й практикум із нормотворчості для фахівців органів місцевого самоврядування з питань житлово-комунального господарства відбувся у парламенті. Найкращі спеціалісти з різних областей України мали можливість дізнатися про особливості законотворення. Це вже другий подібний тренінг за час роботи Верховної Ради 9-го скликання. За минулу каденцію було проведено 28 практикумів, до яких долучилися понад 760 регіональних фахівців. Навчання організовано апаратом Верховної Ради спільно з Комітетом з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Його очільник Андрій Клочко нагадав, що комітет є одним із провідних у парламенті, 28 народних депутатів працюють над законодавством у сфері проведення виборів та референдумів у державі, розробляють зміни до законів про державну службу та службу в органах місцевого самоврядування, а ще опікуються питанням регіональної та містобудівної політики. Тож голова комітету закликав фахівців до конструктивної співпраці, аби спільно напрацювати законодавче підґрунтя для вирішення проблем на місцях. Проблем є дуже багато, але конструктивну проблематику, яку ви можете навіть бачити, як можна вирішити, це було б дуже добре для того, щоб ми не гаяли час, а змогли це вирішити і зробити це разом. Всі ваші пропозиції, які народяться в результаті конструктивних дискусій, а я вам нагадаю, що ви сьогодні будете мати можливість спілкуватися з найкращими фахівцями в цій галузі, ми старалися для вас. Ви вибрали своє право, ви з'явилися в нас тут не просто так, тому що ви найкращі фахівці з місць, які приїхали до нас, обмінятися досвідом в умовах проведення опалювального сезону.
Україна посилює безпеку кордону. З 1 січня органи Державної прикордонної служби отримують у постійне користування земельні ділянки шириною від 30 до 50 метрів уздовж всієї лінії державного кордону, аби побудувати на цій території інженерно-технічні споруди, огорожі та прикордонні знаки. Відповідний закон, ухвалений парламентом 29 жовтня, опубліковано в офіційному виданні «Голос України». Документом передбачено зміцнення українських кордонів, зокрема для захисту від агресії Російської Федерації. Ділянки виділятимуть за спрощеною процедурою. При цьому Держприкордонслужба не відшкодовуватиме втрати сільськогосподарського та лісогосподарського виробництва. ,000 гектарів землі. Це територія Тарутинського військового полігону. Він був створений на півдні Одеської області ще після Другої світової війни. Там проводили артилерійські стрільби, висаджували десант. Власне, йшла буденна армійська робота. Останнє ж десятиліття практично нічого не проводиться. Відтак депутати Одеської обласної ради звернулися до Міністерства оборони, яке є власником полігону, з проханням виділити земельні ділянки на потреби громади, аби розпаювати землю та виділити угіддя ветеранам бойових дій. Однак урядовці стверджують, використовують полігон для потреб Військово-морських сил України, проводять регулярно навчання та стрільбища. Депутати облради виїхали на місце та з'ясували, що землі використовують не за призначенням. Фермери там вирощують сільгоспродукцію, більше того, розорали заповідні території – Тарутинський степ. Як повідомив перший заступник голови Одеської обласної ради Вадим Шкарівський, державі заподіяно збитків на 31 мільярд гривень та завдано міжнародних іміджевих втрат. Ціліна земля – це такий степ, це кусочок степу, якого вже немає ніде більше в Україні, на якому ростуть червонокнижні рослини і тварини проживають. Але на сьогоднішній день вони… Військові далі віддали землі заповідника під сільгосппризначення, під землі сільгосппризначення, де зайшли трактори, переорали цю землю. Якщо це землі полігону, використовуйте її як полігон. Якщо він нам потрібний, 25 тисяч гектар полігон, для чого він нам потрібний? Для військово-морського флоту. Я хотів би побачити кораблі в Тарутинському степу, як вони заходять туди і проходять навчання військові наші моряки. Збільшити розмір штрафів до 60 тисяч гривень для підприємців, які забруднюють атмосферу. Адже чинні розміри санкцій не відповідають загальноєвропейській практиці. Над такою ініціативою працюють у Комітеті з питань екологічної політики та природокористування, повідомив його голова Олег Бондаренко в ефірі телеканалу «Рада». Він наголошує, що відповідальність за екологічні правопорушення поділяється на кримінальну, адміністративну, цивільно-правову та дисциплінарну. Відтак, штрафи наразі коливаються – від 85 гривень до майже 3,5 тисяч. Ми введемо діючий принцип «забруднювач платить», тобто забруднення не може бути непокараним. Якщо ти платиш, якщо ти забруднюєш, якщо ти здійснюєш викиди понад лімітів, якщо ти здійснюєш неконтрольовані викиди, то ти повинен сплачувати кошти у вигляді податків, у вигляді штрафів. Окрім підвищення штрафів, парламентарі планують зобов'язати власників підприємств встановлювати автоматизовані онлайн-датчики, які фіксуватимуть об'єм викидів забруднюючих речовин в атмосферу. Так буде зрозуміло, який податок має сплатити порушник. І хоч розміри його поки що не визначені, депутат стверджує, він буде немаленьким, аби заводам було вигідніше модернізуватись, аніж сплачувати кошти за забруднення. Утім, навіть сплата штрафу підприємствам не означає, що воно може продовжувати свою діяльність. До порушника може застосовуватися ще й альтернативний вид покарання – призупинення діяльності. Вирішуватиме це Держекоінспекція, яка зможе відвідати об'єкт, провести планову і позапланову перевірку. За її результатами буде ухвалено рішення про обмеження роботи цеху чи підрозділу до моменту ліквідації порушень, які шкодять навколишньому середовищу. Щодо конкретних дій, які може вчинити кожен громадянин, щоб менше забруднювати навколишнє природнє середовище, Олег Бондаренко рекомендує здійснити перехід на екологічний транспорт – самокати, велосипеди чи електромобілі, бути свідомими в поводженні з відходами та не спалювати листя та сміття.